кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка, 2. Ось так тепер виглядає викрадений Нісан. Побитий бампер, крило і капот. Цей автомобіль був викрадений у жителя села Великі Цепцевичі Володимирецького району. Вночі невідомі угнали авто з двору будинку. Власник повідомив у міліцію. Під час проведення оперативно-розшукових заходів близько 17-ї години того ж дня працівниками відділу Державної автомобільної інспекції з обслуговування міста Кузнецовськ та Володимирецького району був знайдений даний транспортний засіб у лісовому масиві поблизу села Великі Цепцевичі. Окрім цього, працівниками ДАІ було також встановлено і особу, яка підозрюється у скоєнні даного незаконного заволодіння. Ним є 16-річний хлопець. Хотів покататись, але не вийшло. Тепер юнак став фігурантом кримінального провадження. Санкція статті, яку відкрили, передбачає від штрафу до 5 років за ґратами. Ще й збитки власнику авто доведеться компенсувати.